У кожну петлю жінки вкладають любов, аби в'язані шапки гріли наших захисників під час морозів. Дехто ще з лютого передає такі речі військовим, як от, наприклад, пані Наталія. Протягом 9 місяців віддала десятки шапок і шкарпеток на передову. За день в'язання створює мінімум 1 виріб, ділиться жінка. Часу, мабуть, годин 8. Безперервної роботи? Якщо безперервне, ну, якщо з перервою, то, ну, Іра ось навчилася за день 2-3 шапки вже в'яже. Ми в'яжемо в вільний час від роботи. Буває, що і в транспорті, я живу на Бабурці, так, їду в 39-му, скучно, коли є сидячі місця, в'яжу. Шапки повинні відповідати певним вимогам, зокрема бути в кольорах землі та дерев, а також мати теплий обідок, який зігріває вуха. Окрім того, він має додаткову функцію – убезпечує військових від акустичних травм. Ці вироби передадуть бійцям на Херсонщину. Ця акція проходить перша, тому що зараз йде вже зима, ще тиждень вже буде холодно. Хлопці мерзнуть, і був запит від 60-ї бригади. Перша серія – це 15 шапок було, на даний момент, якщо я не помиляюсь, то 16. Далі будемо працювати, будемо шукати час. До кожної в'язаної речі майстрині покладуть ось ці браслети-обереги. Створює їх пані Любов, вимушена переселенка із селища Чернігівка Бердянського району. За кілька місяців зробила понад 1000 таких виробів. Вони зберігають життя бійцям, впевнена майстриня. Вони теж не просто ниточки, вони заряджені, вони замолені особливою молитвою. Так що і вважаються оберегом саме під час війни. В'яжуться такі обереги тільки на ліву руку, тому що на правій руці вони не діють. Саме головне в цих оберегах те, що вони повинні бути тільки червоного і зеленого кольору. Так як ми всі знаємо, що червоний колір у нас – це символ, колір життя і сонця, а зелений колір – це у нас колір безпеки і життя теж. Загалом менш ніж за тиждень працівники Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки зв'язали понад 30 таких речей. Браслети, обереги та шапки поїдуть до оборонців на Херсонщину вже найближчими днями. Тетяна Пода, Ілля Герник, телеканал МТМ.